кожного року, коли мова доходить до дисфункції, страпляється якесь лихо. Тому зараз буде третя спроба записати ці дві лекції. Сподіваюсь, більш вдало, ніж попередні. Чи наша тема сьогодні? Так звані S-функції. Ну, власне, це спроба, вдала спроба, прямо скажімо, узагальнити той підхід до побудови обчислення ймовірності, який в нас фактично був 4 попередні лекції. Тобто у нас ймовірності XDP, ймовірності ADP 20-лічних, нециклічних суєв. Їх можна певним чином подати у вигляді там, матричного співвідношення, яке ну, будувалось, ну, знов-таки, з огляду на деякі стани, які там виникали. От. І, власне, Муха, Велічков, тих наукові керівники, серед яких там Бірюков, ну, там, поважні люди, так скажімо так. От вони, врешті, сформулювали це в вигляді загального фреймворку, який можна застосовувати ну, майже усюди. Цей фреймворк, ну, власне, він держав в назву якась функція. Тобто, давайте вже до означення виходить. У нас є відображення, яке перетворює n-бітові вектори на вході, n-бітові вектори на виході. От, і ми кажемо, що це є S-функція. Якщо процес обчислення x1, x2, xn там, дорівнює якомусь z, можна представити вигляди послідовного обчислення бітів вектору z. Значення від 0 до мінус 1 послідовно знов таки. І тобто, якщо ще коротко, у нас є це певна допоміжна змінна S. Так? От. Ви спочатку обчислюєте біт за 0, мас S оновлюється, так, за 0 до S1. На наступному кроці обчислюєте біт за 1, використовуючи лише і ті біти X, і попереднє значення стану. От. Обчислюєте біт Z, оновлюєте стан. Так. От. І при цьому повинно виконуватись дві умови. Значить, значення стані вони обираються з певною допоміжною множиною Q. Так? І ця множина Q повинна бути скінченною. І вона не повинна змінюватись при збільшенні довжин векторів. Що саме мається на увазі? У вас ну, всі операції, з якими ми працюємо, вони за природою своє масштабовані. Так? То у вас додавання, ви можете додавати вектора довільної довжини і довільно їх подовжувати, якщо потрібно. Так? XOR так само він взагалі побітово виконається. Там множення, навіть ділення, взагалі кажучи, так? То воно все, ну, його можна там, до нескінченності. Це чесно, в алгоритмах остовпчик подовжувати. От. Так от, S-функція — це узагальнення такого підходу, але вона вимагає
що якщо ви будете подовжувати довжину ваших векторів, у вас ці множини станів не можуть приймати якихось додаткових значень, яких не було на попередніх етапах. От. І якщо ці умови виконуються, то у нас оця вся конструкція насправді описує автомат мілів, тобто перетворювач. Де у вас фактично S є множиною станів, X там в нашій йоті — це вхідні сигнали. Z відповідно вихідний сигнал. От. А функція φ одночасно описує функцію переходу і функцію виходу. Тобто оце буде функція виходу, яка з вихідних сигналів повертає вихідний. А це частина буде функція переходу. Тобто фактично ми в численні цієї функції загнали автомат і користуємося автоматом. От, є в нас така собі автоматна модель. От. Якщо схематично це пояснити, то фактично от у вас є x1, x2, xn, і треба вам обчислити якийсь z, так? Тобто для s-функції вам пропонується що зробити? Спочатку взяти ось ці останні біти, з них обчислити останній біт z, і створити тут якийсь переміс, інформацію з попередніх бітів, для того, щоб коректно обчислювати наступні. Потім тут з перших бітів і інформацію, яку ви одержали з попереднього етапу, обчислюєте перший біт z, переходите сюди. Так? З других бітів одержуєте другий біт z і оновлюєте інформацію. І так послідовно до кінця векторів. Тобто, які в нас тут є необхідні умови, щоб функція була S-функцією? В першу чергу, у вас обчислення і того біту результату повинно залежати лише від попередніх бітів вхідних векторів. Фактично, ну, від і того біту і певної додаткової інформації. Але не кожна функція, що задовольняє ці вимоги, є S-функцією, зараз прикладу розкажу. От. Так, ще щось я забув. Допишіть сюди. Початкове значення стану S0, воно зафіксовано. Тобто у нас ініціальний автомат так званий, так? От. От. Ну, власне, визначення предельно абстрактного уровня. Приклади прості. Давайте розглянемо. Так, я витраю це. Додаткова інформація — це і є стан, так? Ну так. Автоматів іншого способу передати інформацію не існує. Перше, розглянемо функцію від двох аргументів. Ми її вже розглядали неоднократно. Додавання за модулем 2 в степені. Так. Ми описуємо роботу цієї функції шляхом яким? Ну, біт zi буде дорівнювати біту xi, сурбіту yi та біту переносу zi. Так. Від переносу і плюс перший, та в лоб обчислюємо xi плюс yi плюс ci навпіл. От. Велічкова тут замість навпілу не циклічний суф у праві розряди, але він не несе тут сенсу як не циклічний суф, це просто ділення навпіл. От. Значення c0 завжди дорівнює нулю, воно зафіксоване. Всі ci приймають значення лише з множини 0,1. Тобто ця множина, вона скінченна і не змінюється від довжини вектору.
От. Тому ось це все фактично, це опис функції фі і, так? Від яких аргументів x, y, y і тих бітів ваших входів та попереднього значення стану. Все, більше тут не використовується нічого. От. Тому функція додавання за модулом двостепенні n, вона є S-функцією. Так? Не? Тепер, сподіваюся, мені місце вистачить. Розглянемо функцію, а не функцію від одного аргумента. X квадрат за модулом. Значить, як ми будемо x квадратом числити? От буде ваш x. Там, де були одиничні біти, воно все зсувається, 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 так? І потім додається. Згодні? От. І десь ось тут, в районі старшого розряду, для того, щоб коректно виконати додавання, у вас тут повинен бути переніс c. Це n-1, фактично. Так? Який потенційно може приймати значення до n-1. Ну, тому що це фактично буде сума бітів там, з попереднього, щонайменше більше може бути. Ну, щонайменше, так? Ось. І відповідно, якщо ви будете збільшувати довжину векторів, то множина цих значень повинна зростати, щоб ви це все коректно обчислювало. А це пряме порушення одної з вимог до S-функції. Там множина станів не повинна збільшуватися збільшенням довжини. Тому це у нас S-функція, а це не S-функція. Почалося. Так, тобто ще раз. Так, я можу представити обчислення x квадрат у вигляді послідовних обчислень по бітових. Так? Я можу загнати тут спеціальний стан з переносом з попередніх розрядів. От. Але оце величина цього переносу, якщо у додаванні вона фіксована, це або 0, або 1, і більше бути не може, то тут умножені, піднесені квадрат, вона фактично повинна охоплювати суму усіх попередніх біт плюс попередній переніс. І там, якщо навіть індукцію намагатися оцінити його зверху, максимальне значення знизу, то там воно виходить ось таке. Так, сума n попередніх бітів плюс попередній переніс. От. От. Тому у другому випадку, хоча воно представляється автоматною моделлю певною, так, але множина станів там буде жорстко прив'язана до довжини векторів. Збільшуєте довжину вектора, у вас повинно бути більше станів. Тому да, функція піднесення до квадрату, апарат з функції не працює. Так? От. Ну, я сподіваюся, що різниця тепер наочно зрозуміла. От. І можемо переходити. До чого можемо переходити? Ну, до розподілу. Що нас цікавить? Нас цікавить розподіл з функції. То ми вважаємо, що вхідні аргументи рівномірно розподілені, рівномірно незалежно, так? От. Відповідно, я можу ввести ймовірність одержати заданий вектор z на виході, так? То це буде ймовірність, яка індукована зміненою x1 xn, що значення функції. Буде дорівнювати до саме такому за. А як обчислити цю ймовірність? Ну, тут, власне, виникає цей загальний алгоритмічний підхід, який в нас спочатку вигадали Ліпмас з Валіном і Дюма, і потім поширили всі інші. Просто будуємо граф обчислення. Так? Множина станів у нас є, функція переходу в нас є. Ми лише кажемо, що в нас оцей вектор z, він виключає певні переходи, тому що вони будуть давати інші значення бітів z, ніж ті, які в нас є. От. Так, значить, що ми робимо?
Значить, будуємо матриці переходів. Значить, а за іті. Вони в мене позначені так. Насправді ZI приймає значення або 0, або 1, так? Тобто тут буде всього дві матриці такого виду. І тут в нас A у V, ZI, так? Це буде кількість пар X1i, XMi, для яких і та функція переходу від цих аргументів і стану V повертає значення власне по той бід ZI, який в мене є, і стан U. Тобто у V маркують стани, значить V попередній, у наступний. У нас є ця функція, так, і ми дивимося, тобто ми обов'язково фіксуємо, щоб на ітому кроці повертався саме той бід, який нам потрібен, і фіксуємо кількість переходів з кожного стану в кожний. Так. Так, тут все. Скажіть мені, що так. Добре. Ми це робили. Ми це робили вже тричі, здається, для різних функцій. То у нас тут було додавання, то у нас тут було додавання, але інше, так? Так, ну, тобто, відповідно, у нас матриць тут дві буде, але у нас функції фі ті можуть відрізнятися, тому для кожного кроку потенційно можуть бути свої власні матриці. От. Добре, тоді ось так, знаєте. І тут десь треба ще індекс і окремо від ZI втулити, я вже не буду цього робити, але ви зрозуміли, так? Чи у вас за рахунок того, що функції обчислені можуть бути різними, то у вас і матриця на кожному кроці може бути різними. От, фактично, що мені матриця каже, скільки способів перейти від одного стану в інший під час обчислення і того біту. Так? От, розмір цих матриць буде Q на Q, тому що індекси — це стани. От, але оскільки ми сказали, що множина Q у нас фіксована і не залежить від довжини векторів, то і матриці будуть фіксованого розміру. Так? От. Відповідно, далі ми вводимо вектор C. Це буде вектор 0, 0, 1, 0, 0. Де одиничка відповідає початковому стану S0, який зафіксовано. Так? Вектор L традиційно вектор злотих одиничок. Ну і звідси я стверджую, можна пафосно сказати, у вигляді теореми типу Лібма, чи імовірність одержить те саме, це вектор z на виході. Буде 1 розділити на загальну кількість х-ів, а в нас m штук х-ів, кожен n біт. Тобто 2 в степені mn. Так. А тут буде l, а тут буде a n-1 від z n-1, а тут буде a n-2 z n-2, a нульове від z нульового, і c трансформатор. Так. Ну, зачем ти сюди прилетів? Ти мені пару не шляш проводити. Ось. Тобто, ну, я можу це оформити в вигляді пафосної теореми, знов-таки, але це все вже повинно бути вам зрозуміло, так? Тобто, оцей добуток матриць, це буде, ну, добуток матриці двосуміжності у нашому обчислювальному графі, так? Стани відповідають, ну, одній долі, одній часті цього графу. От, матриця каже, скільки в мене шляхів перейти з однієї частки в іншу. От,
Відповідно, оцей добуток дає мені кількість шляхів від довільного стану на початку до довільного стану на кінці. Так? На фініші. Вектор C обирає саме той стан, який нам потрібно. Він знищує всі інші стани, він залишає лише шляхи, які починаються з вектору, не, зі стану S0. Вектор L згрібає усі стани в одну точку. Відповідно, ви одержуєте загальну кількість шляхів, які можна одержати так, щоб у вас вихідна послідовність символів вашого автомату була за 0, за 1, за 2, за 3, 8. От. Ну ось, власне, все, що треба знати про розподіл S-функцій як таких, так? Якщо у вас є S-функція, то ймовірність одержати в ній який-небудь вихід буде обчислюватись таким собі матричним рівнянням. Причому ось ці матриці — це фактично матриці переходу вашого автомату, який там побудовано. Ось. От. Тобто вона все бере і отак в єдиний фреймворк втикається. Да? Тепер до чого тут ймовірності? Диференціальні ймовірності, зокрема, з якими ми працюємо. На практиці? Можливо. Так. Нехай це в мене бінарна операція на ВН. Ну і для визначеності, щоб не портити собі життя, кажемо, що там було вихідно. Я не певний, що це потрібно, але з цим приємно. Ось. І ще я кажу, що в мене функція, яка робить ось це, вона є S-функцією. От. Тоді що я стверджую? Не всі властивості прив'язані до операції. Це я одразу кажу. Властивість перша. Ну, більш-менш повинно бути очевидним, що композиція S-функції є S-функцією. Так. Так. Де ми? Тут ще не так написано. Добре. Це можна справа показати, але якщо ви замість аргументів на входу з функцією пхаєте вихідні біти певної іншої функції, так? От. То у вас просто процедура обчислення спочатку обчислити і ті біти кожної з функцій, а потім з них обчислити і ті біт виходу вашої головної функції. Тобто просто треба формально показати, як будується автомат з автоматів, які обчислюють. Це просто. От. Далі, якщо і перестановка на множині 1, 2, m, f від x1, xn, s-функція, то звідси випливає, що g від x1, xn, яка дорівнює f, а тут x, p1, xpm, це також S-функція. Ну, тобто, якщо ви просто переставите аргументи місцями, вийде інша функція, але вона залишиться S-функцією. Тому що фактично це призведе тільки до того, що значення вхідних аргументів треба переставити.
далі вже безпосередньо до цих операцій. А функція h яка робить обернену дію, так? Не, ну, типу, не додавання, а віднімання, так? Вона також буде S-функція. Це, мабуть, найскладніше довести з цього всього. От. Ну, знов таки, як доводити, просто побудувати автомат, який обчисляє цю річ. От. І звідси випливає, що функція... А, літер якось виглядить по мені. L, яка повертає обернений елемент до X за операцією, оце наш хрестик, також є з функцією. Тут просто треба поклати їх з другими нейтральними елементами, воно дає вам те, що треба. Ось. Так. Що ми з цього всього маємо? Зглянемо диференціальну ймовірність нашої функції f за операцією теста. Так, у мене f це буде функція від m змінних, так, а ця f це інша функція f, це напруга. Так, значить, у нас на вході будуть вектори альфа 1, альфа m, на виході вектор гамма. От, тобто це багатовимірний такий диференціал виходить. От, ймовірність ми визначаємо класично, так? Тобто це буде ймовірність, яка індукується змінними x1, xm. Того, що ми взяли на вході x1 на альфа 1, xm на альфа m, так. А на виході одержали все те саме, але з гамма. То це не канонічна диференціальна ймовірність, так? Власне, наші ймовірності XDP, наші ймовірності ADP, вони усі визначаються ось так. З УДП трохи інакше. От. Я ж вводив УДП, так? Наприкінці ми говорили. Тоді що я стверджую? Що ось цю ймовірність можна легко обчислити як ймовірність певної S-функції. Ну, таке, як розподіл певної S-функції. Тому що в мене є тут така похідна. Це буде f від x1 на альфа 1, xn на альфа n, а тут буде f від x1, xn в мінус перше. Ну, це не функція обернена, це елемент обернена. Так? І ми обчислюємо ймовірність, що ця байда дорівнює z. Але ж у нас операція цих хрестик є з функцією. Так? Відповідно, цей вираз є композицією з функцією. Функцію f запхали цю байду. Так? От. Тут обчислення з оберненим елементом, ну, віднімання, так? Це також є S-функція. Відповідно, це все, це просто величезна композиція S-функцій. Ну, за умови, що f є S-функція, але я це заповнюючи. Тому якщо f є S-функцією, операції є S-функція, то ці диференціальні ймовірності – це просто розподіл певної S-функції, оцієї похідної, який ми можемо знов-таки алгоритмічно обчислити. Так? З тією лише не вимогою, уточненням, так, що там матриці переходу вже будуть залежати від альфа. Тому що альфа параметризують поведінку цієї функції. Так? Тобто маємо розподіл параметризування. Переходи будуть залежати не лише від... А, тільки тут
мене не знає. Що ж ви мене не виправляє? Гамма, звісно, на виході, так? От. Тобто буде залежати від біту гамма І, а також від бітів альфа 1 і альфа 2 і альфа N І. Відповідно, тут матриць переходу може бути багато. Ну, власне, 2 в степені m плюс 1. От. А все інше буде таким, яким було. Так? Тобто в нас розмір буде q на q, тобто кількість станів на кількість станів. І порядок обчислення, процедура обчислення буде точнісінько така, як вона. М'я? От. Ну, знов таки, це загальний опис всього, що відбувається. Далі Велічко просто почав його застосовувати до всього, що рухається і не рухається. От. І тут то й виявилось, що взагалі кажучи, якщо ви будете будувати оцей автомат так, як ми прописали процедурно, так, просто обчислювати кількість переходів між усіма можливими станами і усіма можливими, то автомати, ну, не... іноді бувають не мінімальними. Іноді можна автомат зменшити. От. Значить, процедура зменшення автоматів, ну, мінімізація автоматів, то вона відома. От. Але оскільки у нас тут автомат такий собі параметризований, вона потребує певного уточнення. Так, ну ще раз фіксуємо. Так, тобто у нас алгоритм обчислення розподілу з функції, так, він зводиться до роботи певного автомата. Так? Взагалі, саме обчислення результату з функції, це є робота певного автомата. Оцей автомат можна мінімізувати, так? Іноді можна, іноді не можна. Як його мінімізувати? Я ще раз проговорю, що ну, для обчислення dp, для обчислення ось цієї функції, для обчислення функції f просто від x1 до xm, це буде три різні автомати, якщо що. Так. Ну, просто пам'ятайте про це. Ну, вони трохи по-різному будуються, хоча відштовхуються від однієї тієї функції f. От. Так, значить, як і будь-яка процедура мінімізації автомату, у нас два кроки. Перший крок, ми повинні видалити недосяжні стани. Тобто ми перебираємо усі можливі матриці переходу, так, і дивимося, куди ми можемо потрапити з початкового стану. Потім перебираємо знову усі можливі матриці переходу на першому кроці, так? Тобто з нульового на першого, з першого на другий. От, дивимось, куди ми ще можемо потрапити. Який-небудь пошук в ширину чи пошук в глибину нам вкаже множину тих станів, от, які досяжні за 100. Скажімо, ось так. Так. Тобто це процедура до більш-менш очевидна. Чому нам потрібно перебирати ці матриці переходу? Тому що у вас, взагалі кажучи, не фіксований граф. Так? Він визначається матрицями переходу. Тому ви дивитесь кожне можливе значення, яке виникають. Бо якщо хоча б для якогось там Z чи гамми ну, цей стан є досяжним, то його треба залишати. Так? Навіть якщо для всіх інших він ніколи не виникає. От. Другий крок традиційний для мінімізації – треба об'єднати еквівалентні стани. От. І отут ну, я зараз розповім, як це робиться. Але ну, в того ж Велічкова навіть у дисертації, при тому, там, що в його дисертації все дуже детально розписано,
Ось ця процедура в нього одне речення. Ну, очевидно, що воно буде працювати ось так. Хоча воно, звісно, що буде не так. Значить, як виконується об'єднання, ну, як взагалі шукається еквівалентні стани в такому автоматі? Значить, оскільки фактично нас цікавить не наявність того чи іншого шляху, а їх кількість від одного стану до іншого, от, то нам треба дивитись на кількість шляхів, ну, які переводять там якусь множину станів у якусь множину станів. От. На початку беремо і усі стани об'єднуємо в один великий стан еквівалентності. Так? От. Далі. Для кожної матриці переходу і для кожних класів Т і Т, які наразі є, так? Обчислюємо кількість маршрутів, які ведуть з усіх вершин класу ТІ до кожної вершини класу ТІ. Клас Т на два підкласи чи три підкласи в залежності від цієї кількості. Тобто, якщо ось ці кількості різні, треба розбити Т на два підкласи. Ну там на два, на три, в залежності від цієї. І, відповідно, це треба повторюватись, поки те розбивається. Я зараз спробую це на якомусь прикладі умовному пояснити. Так, але, ну, якщо в загальному контексті, як працює ця процедура. Дивіться, пам'ятаєте, ми малювали картиночки для XDP? Так, у нас там була, скажімо, ось така картинка. Ну, скажімо, раз, два, три, чотири. І тут один, і раз, два, три. Так, то перехід на 0,0. Так. Як буде працювати ця процедура? На початку всі ці стани об'єднуються в один клас еквівалентності. Так? От, відповідно, у вас буде один клас еквівалентності на вході, один клас еквівалентності на виході. Так? Дивимось. Для кожної вершини обчислюємо кількість шляхів, які сумарно йдуть з усіх вершин. Так? І бачимо, що сюди йде 4 шляхи, сюди 0, сюди 0, сюди 4. Ага, каже процедура. Цей клас еквівалентності треба розбити на два підкласи. Той, в який 0 шляхів, і той, в яких 4 шляхи. Так? Ну, тому що, ну, ось ці два стани не еквівалентні, їх ймовірність потрапити буде різна. Так? Тому на першому кроці ця процедура розбиває нашу множину на ось цей клас еквівалентності і ось цей клас еквівалентності. Так? От. І тут, відповідно, буде ось цей клас еквівалентності і ось цей клас еквівалентності.
Далі ще робить процедура. Бере, скажімо, ось ці два класи еквівалентності, обчислює кількість шляхів, що ведуть з усіх вершин звідси сюди. Бачимо, сюди нуль, сюди нуль. Нічого не розбивається. Тепер береться ось цей клас еквівалентності і ось цей клас еквівалентності. І знову обчислюється кількість шляхів. Сюди нуль, сюди нуль. Чудово. Нічого не розбивається. Потім цей і цей, і тут також 0-0. Потім цей і цей. Вето вершина 4, вето вершина 4. Ага. Тобто ось ця матриця переходу не може далі розбити ці класи еквівалентності. Тоді беремо іншу матрицю переходів і передивляємо знову кількість шляхів. Потім третю, четверту, п'яту. Потім знову з першої починаємо про всяк випадок. І тільки коли ми пробіжимось по усіх матрицях переходу і побачимо, що в нас множина класів еквівалентності вже не розбивається, ну для XTP буде ось там, там воно так і завершиться на цьому, так? То те, що залишиться, дійсно буде класом еквівалентності в сенсі обчислення ймовірності. Ймовірності розподілів есенцію. І тому в XTP, хоча в нас там були стани по 4 значення, так, воно мінімізується, так ці стани об'єднуються попарно. І буде лише два стани, матриця обчислення. От. Якось так. От. Ну, я на розрахункові не буду без вас вимагати будувати мінімальні автомати, тому що ручечками це, ну, напряжно, так? А для мінімізації, от, скажімо, для ймовірності УДП, Велічков у дисертації він розрахував усі ці матриці, і він там дійсно, там на початку, матриці розміру 120 на 120, от, після мінімізації матриці розміру 9 на 9. От. Ну, є профіт, ось. Тут якось так. А, так. Якщо вам тут все зрозуміло, ну, тут, мабуть, треба якийсь приклад ще намалювати. Ну, давайте в якості такого умовного прикладу. Не по мінімізації, а просто по будові з автомату S-функції за даним описом. Так. Якщо розглянути функцію додавання, так, трьох змінних, а не двох, як в нас було. Так. І розглядаємо ймовірність XDP цієї функції. Відповідно, у вас буде альфа-1, альфа-2, альфа-3, яке переходить у гамма. Так. Як ймовірність того, що у вас взяли X XOR альфа-1, Y XOR альфа-2, Z XOR альфа-3, а одержали X1 плюс X плюс Y плюс T, XOR гамма. Як буде будуватися S-функція? Ну, знов-таки так само, як вона будувалась, якби ми не знали про S-функцію, але тепер у вас вже є формалізація, так? Що ми робимо перше? Нам треба задати стан, який несе проміжну інформацію. Якщо ви це рівняння перепишете в бітах, так, то у вас знову одержиться, що у вас альфа-1 і те, XOR альфа-2 і те, XOR альфа-3 і те, XOR Ну дивіться, можна оці два додавання розглядати окремо, та у вас буде два біти переносу. Так? А можна не розглядати їх окремо. Тоді я вибачаюсь, ми повернемо тут плюс. Так. І буде плюс кумулятивний біт переносу. Ну, не біт, кумулятивний переніс попередніх розрядів. Так? Тоді тут рівняння повинно бути ось таке. Так? Тобто, остаче відділення на 2
останній бід цієї суми буде. Дуже смертно. Сам кумулятивний перевіс буде обчислюватись... Стоп. Я ерунду какую-то написав. Тут же також є. Програма і плюс цей штрих. О, ось так. От. Тобто це рівняння консистентності. Тобто, ну, що взагалі тут мають розв'язку? Ну, є розв'язка, так. Х скорочується, Y скорочується та скорочується, а тобі то залишається. Так, стоп. Вибачте, це в мене вже якесь запаморочення почалося. Я это вырежу потом. Треба простіше. Так? Ну, ще раз, наслідок додавання трьох аргументів, там переносом буде не біт, а буде ну, якесь число. Але ж ми ж числа розглядаємо також як бітові вектори. Так? От, тому, якщо це все переписати в бітах, то буде рівняння суміжності. Альфа і. Плюс альфа і. Плюс альфа 3 тут відповідно, так? І тут, типа, це іти, це нульовий, вибачте, так? Ну, останній біт нашого кумулятивного переносу. Так він залишається в сумі. От. І це повинно дорівнювати чому? Гамма і тому. І останній біт в цьому кумулятивному переносі. Ось. А самі кумулятивні переноси обчислюються відповідно. Це і плюс перше, ну як звичайні суми. Тобто тут буде А ХХ альфа 1 І плюс Y ХХ альфа. Так, воно одиниці як І завжди виглядає. Плюс ZI альфа 3 і плюс CI. Це все ділиться на 2. І це штрих, і плюс перше буде обчислюватись так просто. І головне, що це значення будуть належати множині 0, 1, 2. І можна, взагалі кажучи, індукцію довести, що ніяких інших значень вони приймати не можуть. От. Відповідно, звідси маємо формулу для обчислення біту-виходу. Так, біту-виходу є гамма. От. Це буде просто ксор наших, бітів нашого стану з параметрами. Так? З цих двох формул маємо формулу обчислення наступного стану. Тобто ми фіксуємо, що в нас стан складається, скільки стан з ці, цей штрих. Так? Множина станів обмежена декартовим квадратом цієї множини, тобто всього 9 станів у вас буде. Так. От. Початковий стан S0, 0, 0, він фіксований. Функція обчислення прописана. Все це з функція. І от якщо я не помиляюсь, вона також мінімізується, тому що всі ці точки мінімізуються. От. Але зараз я вам не скажу, як вона мінімізується. В конспекті в мене написано, але рядом є такий warning, що я там написав якусь херню. Ну, з великою імовірністю так воно і є, тому я не буду вам казати. От, а повинно мінімізуватись, тому що тут симетрія відносно аргументів. Тобто, ну, така сама, яка була і вета. Тобто, я б сказав, що там буде не 9 станів, а 3. Але я боюсь помилитись, тому я не буду
цього казати. Так, саму ідею зрозуміло. Тобто, коли я вам дам розрахункову, я сподіваюся, що я на вихідних її дам, от, то ваша задача буде для наведеної функції побудувати і представлення якесь функції. Тобто, побудувати множину станів, функцію обчислення наступного стану, функцію обчислення бітовиходу, або ну, матричну ймовірність, там різні варіанти. Ось. І показати, що в результаті буде дійсна функція, тобто, що у вас множина станів обмежена, початковий стан фіксований. От. Півгодини десь. Чесно, повір мені. Так, добре, тоді зараз пауза.